Одна схема, яка використовувалася рейдерами, це підробні судові рішення. Ця схема є старою, давньою, і фактично підробка печатки або навіть зговір судей, який видає рішення, які не реєструє, ставало способом для того, щоб відбирали або бізнес, або нерухомість, і потім людина, власник, йшла в суди на багато років, щоб доводити, що вона є власник. Сьогодні ми прийняли ще один крок з вами, дуже важливий, я хочу проінформувати і членів уряду, і суспільство. Ми зобов'язуємо всіх державних реєстраторів, всіх без виключення, перевіряти рішення судів, які подаються заявниками на реєстрацію в єдиному судовому реєстрі судових рішень. Якщо такого рішення в судовому реєстрі немає, відповідна реєстраційна дія не буде вчинятися. І хочу повідомити, що сьогодні ми передаємо так само нашим колегам Національного антикорупційного бюро ці матеріали. Це фактично ті кейси, де ми зберегли власність, в тому числі іноземних інвесторів, американських, європейських інвесторів, від рейдерських захоплень. Але дуже важливо, щоб ті особи, які були до цього причетні, понесли реальну кримінальну відповідальність. Тому я звертаюся до Національного антикорупційного бюро і прошу підтримати членів уряду, щоб вони ці справи взяли на особливий контроль. Тому що це теж велика корупція, коли через такі схеми, через судові рішення, через підробку документів відбирають бізнес. Ми передаємо ці матеріали до Національного антикорупційного бюро і закликаємо наших колег з антикорупційного бюро долучитися до Міністерства юстиції, Національної поліції. Ми маємо спільний меморандум щодо автоматизованого обміну інформацією по кожному факту, щоб по гарячим слідам ми фіксували і затримували тих ділків, які причетні до даних фактів. Але дуже важливий ще один момент, і тут я звертаюся до членів парламенту, які присутні в нашій залі. Зараз зареєстрований антирейдерський закон 5067. Його підписали всі фактично представники всіх фракцій, і коаліції, і опозиції. Цей закон вводить кримінальну відповідальність на рівні відповідальності за корупційні злочини, тобто це 8-12 років тюрми і спецконфіскацію для тих осіб, які причетні до рейдерських схем. І до реєстратора, і до заявника, і саме основне – до вигоду набувачів.